Слава Україні, друзі! Слава Україні, слава Богу, слава всім нашим нащадкам і всім нашим предкам. Хочу звернутися до вас і дати зрозуміти кожному, що це не кіно, це не кіно, це не фільм, це реальне життя. Зараз, щоб не заважати, хочу вам сказати з приводу багатьох людей, які чи то роблять вигляд, що вони не розуміють ситуацію, що трапилось. Є багато хто запитує, потім починає аналізувати, розбирати. І ми, як дорослі люди, маємо кожен мати мізки тут, розуміти, розбирати правильно ситуацію, яка складається в державі. Тому як конгресмени, як вирішувальники долі України, як відповідальні громадяни, які мають на це право, ви маєте також і робити аналіз. І робити цей аналіз так, щоб це було зрозуміло, в єдності і без всяких якихось там моментів. Хочу задати запитання багатьом із людей, які чули Рустама Ташбаєва, який висловив свою думку і висловив своє рішення як особисто громадянина України, як людини, яка скликувала Конгрес, і яка якби є провідником ідеології на сьогоднішній день, як свій час Бандера, так свій час і Ташбаєв тут з-за кордону робить, і тут будується якби націоналістичний рух, УНА і тому подібне. Я просто хочу запитати тих людей, які не розуміють, що таке коїться, що це таке. Дивіться, у вас є сумнів в Рустамі Ташбаєві, в його словах. Якщо вам зрозуміло, що Рустам Ташбаєв каже якісь певні речі, да, там, якби западло роботи там людині, чи як він висловився, і там Іван Бубенчик з ним по телефону, чи рішення, яке Рустам прийняв з приводу не голосувати, це його особиста думка. Якщо у вас нема довіри до Рустаму, що це так було, то ви маєте казати, що Рустам, ми тобі не віримо, ми ставимо під сумнів, що ти кажеш. Чи для вас це не є якби новиною, нічого в цьому страшного нема, ви можете сказати, що в цьому ні в чому цього страшного нема, що в западло роботать і це таке собі діло. Тут треба визначатися, друзі, ми дорослі, і треба визначатися і мати реальне розуміння про те, що ми будуємо Україну, і помилок ми не маємо права припускати, так як 5 років ллється кров завдяки такому Порошенку, який перекрився, там будує собі щось від народу, і ми не знаємо, а ми тільки воюємо і гинемо, і не розуміємо його колаборантської крові чекістської, і не розуміємо, що далі нас чекає. Тому, коли є легіонери, які доповідають також від Служби безпеки, ті, що мають якісь певні моменти з приводу якихось речей там стосовно Івана Бубенчика чи ще щось, можна сказати так: ми не віримо вам, ми не віримо в те, що ви кажете, ми ставимо це під сумнів. І це треба також аргументи на це мати. І це практично в такому плані не визнається вже Ташбаєв, не визнається рух УНА, Української національної народної армії. Це не визнається взагалом Конгрес, коли ми вже не маємо довіру до людей. Тому те, що коїться, треба розуміти, треба реально робити висновки, аналізувати і думати.
Якщо у нас єдиний чесний кандидат, то ми маємо розуміти, що таке чесність, що таке єдинство, і тоді ми можемо так впевненістю сказати. Коли нічого не роз'єднюється, ніхто, як кажуть, якийсь розкол, якийсь скандал. А який же тут скандал? Нема ніякого скандалу. Є просто висловлена правда, яку багато хто каже, можна було там десь вирішити. Так і вирішують. Порошенка на сьогоднішній день, він так і вирішує зі своєї команди. Десь там вирішить, а потім як би правильно преподнести. Але ж це ж народний рух, розумієте, ситуація трошки інша, і не зовсім трошки, а вубець інша, зовсім інша. Ця ситуація взагалом є народна, і ми не маємо права якісь певні моменти, які ми вже помічаємо, досліджуємо це, не висловлювати, які вони є, і не доповідати народу України. Тому ми робимо це. А якщо ми не будемо робити це, ми вигодуємо таку, розбудуємо таку ялинку штучну, яку вже будували, і будемо біля неї плясати всі окровавлені з нашими дітьми. Тому ми не можемо брати на себе таку відповідальність, як примовчувати, як мати інформацію, не доповідати українському народу. Не маємо права. Ми маємо певний час витримку з приводу для того, щоб було аналіз вірний, переуточнення, і після цього ми маємо доповідати. І тому, коли вже якби Рустам Ташбаєв, який назначає ці призначення, який є, якби втілює на сьогоднішній день ідеологію, дає розуміння людям з виходу цієї ситуації з приводу механізму Конгрес, обирання і тому подібне. І ми сьогодні не віримо в те, що каже він, чи не віримо в те, що кажуть командири і Служби безпеки, тоді який тоді сенс далі робити якісь моменти надалі? Розумієте, з чого сміється ворог, як деякі кажуть, що ворог не сміявся? Та ворог постійно сміявся і буде сміятися, це ворог. І буде плакати, коли потрібно буде. Але я хочу вам сказати, ворог не з цього сміється. Ворог цього якраз дуже боїться. Це коли концентрується розуміння, відчуваються всі товариші непонятні і будується єдинство. На сьогоднішній день вже кількість було з приводу моїх, то що мене там репресували, засуджували, постійно слідкували за мною. Я розумію, я знаю це, я живу таким життям. І на сьогоднішній день, сьогодні, я получаю інформацію від адвокатів, що мене опять починається опять у нас справа починається. Вони там походу забули, а зараз вона вже починається по судах і по тому. Вони думають, що я зараз прибігу тайком, буду вирішувати з ними питання, а чого ми не почали дергати, а що ж мені робити, а що ж ви скажіть мені, що ж може, я можу вам чимось бути корисним, допомогти вам системі, щоб мене не посадили чи ще щось. Але вони знають, що я не буду цього робити. Вони знають моє відношення до системи. Вони вже тримали мене два рази в в'язниці. Ну, але сьогодні це якби такі вже повідомлення про те, що система мною починає займатися. Це якби нормальне явище, я вам хочу сказати. Дуже нормально. І це нормальне якби розуміння в мене стає по всіх приводах. І коли в мене були суди, я не утримував інформацію про те, що в мене суд, для того, щоб Нацгвардію топливо не полити. Я це розумію. Тихесенько собі. А я давав анонс
І жінка моя давала, ну, що буде суд, заходи, завала, людей заходило, і там і Нацгвардія опікали все, і ми там відкривали мене хлопці, браму мені відкривали з цього акваріума чекістського. Я виходив, барикадувалися, збрали в заложники чекістку цю суддю продажну. І потім віддавали там якісь перемовини, мене брали куча маскарацій, беркутів і увозили мене. Це буквально от за цей час. І їм незручно, коли тихесенько проходять суди, і щоб не охорону не ставити. Звісно, це топливо, це дуже багато. І я це дуже-дуже розумію. І тому я розумію, що таке торнадо для них, яке мають постійно так ж само в ресурс витрачати на кожен їхній суд, звозити автозаки, автоматчиків, ресурс витрачати. Розумієте? Але я не розумію того, коли цього нема. Коли суди там тишком, нишком, там траляля. Цього я не розумію. І я вам хочу сказати, що зараз цей час, цей рік, в цей період в Україні йде повчання українців від самого Бога, від самого світу, начальнику всіх світів, демонстрація реальна правди. Якщо на сьогоднішній день, при тому, коли правда звучить і хтось почув якусь інформацію, так починається це називати, що це є скандал, це є розкол чи ще. Це не люди від правди. Я вважаю, що не можуть так вважати. І я, ну, люди від правди. Люди, вони прислуховуються, роблять висновки, аналізують, і потім вже виробляється процес виходу з цієї ситуації. Але факт є факт. Деякі люди кажуть, що багато потрачено часу, багато стільки затрат. Люди добрі, да небагато, дуже мало, я вам хочу сказати. І слава Богу. А багато часу, ми 5 років вже, коли тайком щось там вирішується від нашого відома, від народної мислення, від України, від нації, розумієте? То ми 5 років вже. Це дуже довго, я вам хочу сказати. Це вже Велика Отечественна радянська війна. Ще й трохи залишилось. І стільки крові, і двохсотих, скільки отримали діти своїх батьків і матері своїх синів. Оце є проблема. І до цієї проблеми ми не будемо допускати. І якщо треба буде змагатися з цією системою, ми будемо з чекістами змагатися, нам діватися вже нема куди. Ми загнані в кут, як бандерівці, як хлопці з лісу, нам нема куди діватися. Я хочу сказати вам, друзі, що все добре. Все. І завдяки вам, конгресмени, які зробили цей, Бог скликав цей конгрес, да? Завдяки мудрості Рустаму, ми починаємо сьогодні бачити в своєму житті реальні зміни в Україні, реальний механізм, який дозволяє казати правду, який дозволяє бачити, аналізувати, робити висновки і дозволяє будувати правдиву державу, відверту, прозору, чисту. Ту державу, в яку, повірте мені, дуже опасно заходити всяким нечистотам і всякій мерзоті. Тому Іван, якщо б Іван Бубенчик, який має в нарадника, радника, таку як Ташкевич, Тетяну Ташкевич, яка представилася перед усіма, що вона є його радником, він мовчанням погодився всім. Коли вона дозволяє собі не аргументувати то, що не є так, то, що не є, якби перед суспільством вирішувати якісь, ну, давати якісь пояснення логічні, а обливати брудом мою, якби, родину, обливати брудом, що я з кимось там щось роблю, що як там давити на
жалити мою жінку таким чином і дітей. Якби це вже є трохи недоречно, ви розумієте, що це є бруд. Це є бруд, який свідчить саме про те, що саме Рустам Ташбаєв був правий саме в тому. І я доєднююсь, я бачу, що це є факт. Це є реальна загроза для руху, яка рушить. І яким чином Іван не реагує на це, як він це не бачить, чим він керується, в мене вже є підозри. Тому що, знаєте, якби над Ярошем, вроді якби Ярош собі, а там Порошенка, а над Білецький, да, там вроді собі якби Білецький, а там і Аваков. Розумієте, яких ніхто не бачить і ніхто не чує. Це просто вони роблять ці, то Ярош, то Білецький. А я ж то розумію, хто це і до чого це все йде. І тут треба зрозуміти, що це є відвертість сьогодні. Якщо ми будемо запльовувати сьогодні відвертість, це є те, що ми знали, ми доповідаємо, ми маємо такі уповноваження, і ми доповідаємо, як Служба безпеки, що це є нечесність, нечесність з того боку, нечесність з іншого, нечесність їздити, коли викликають, вибачаюсь, чекісти, і сплачувати, і не дуже перейматися про це, і топливо чи ще. А коли зазивають люди мати на картці 25 тисяч рахунку і казати, дайте мені гроші, це є нечесність по відношенню до українського народу, до української нації. Ви розумієте це? Я з початку Майдану обдирав своїх дітей, виходить, з їхніх карток, які получали ми на дітей, я брав ці кошти і знявся з праці, з роботи, йшов на Грушевського постійно, у цій курці, я постійно був на Грушевського, перепалена бензом і цими топливом і дрозбойтом. І я не задавав питання, де мені взяти гроші, чи казав там з Майдану, чуєте, знайдіть мені гроші, щоб я приїхав до вас. Я брав зі своєї домівки, я зараз не маю машини, у нас був транспорт, який у нас конфіскували, чекістська ця влада, за те, що ми руйнували їхні корупційні схеми, типу гральні заклади ці всі. І вони боялися, що ми і до них можемо приїхати на цьому транспорті. Я не питав, де мені брати гроші, коли вони в мене були, я їх використовував заради держави. Тому це є нечесність. І коли ми кажемо єдиний чесний кандидат, то ми маємо розуміти, що таке єдиний і що таке чесний. І це не це нормально. Знаєте, ніхто не ображається, коли на передачі, грубо кажемо, скажемо там, я не порівнюю, але можна і порівняти, і це нормально. І коли виходить хтось і заспівав, але не так красиво і цікаво, його попросили, сказали 4 ні, чи 2 ні, 3 ні, і він уходить. Якби він не ображався, але факт, це факт, і нам Україна має відмивати свій талант і будувати свою державу в плані чесних людей, людей, які дійсно відверті, щирі з народом, які доступні до народу. І це є реальна чесність, ми маємо розуміти це. В чому питання, коли хтось сказав правду? Цих людей треба якби поважати. Я поважаю Рустама, що він не давав привіду розтягувати і підготавлювати підґрунтя ще для... Я бачу також само, я розумію його тактику Рустама, і він красавчик, я вам хочу сказати, Бог дає йому мудрість, він викриває сьогодні дійсно тих, хто був уже запланований на ці теми. І коли кажуть, що Рустам, Семенченко, це інше, там деякі діячі кажуть, там, що це було засплановано. Що було сплановано? То що Іван Бубенчик буде казати, що в один бік 14 тисяч гривень треба, людина, яка каже, я не розумію, скільки треба топливо до Києва доїхати. Це було сплановано, щоб ніндзя СБ побачила це? Чи було сплановано те, що 25 тисяч на картки, і так воно викрилося також завдяки ніндзі Служби безпеки на сьогоднішній день, щоб ми розуміли, що збирають 3 900 треба, щоб зібрати з тих людей,
щоб доїхати, коли на картці 25 тисяч, а потім кажеться, що це на форму, а це ми вже знаємо, а це відділок знає, що вже дві форми різних кольорів у кожного, практично, у кожного, новесенькою, то це ще на форму, то це є не чесно, це є реально нечесно. Це саме це запланував Ташбаєв для того, щоб підняти, і ще й попросив Івана сказати, скажи, що тобі в западло працювати. Він сказав, я добре скажу, мені в западло працювати. Це Ташбаєв все спланував. Треба мати розум, що Ташбаєв – це просто відверта, чесна людина, яка працює. І, вибачте, людині, яка за кермом по 14 годин і не спить, пожмяканий, постійно ще стримить і намагається, дбає про Україну, своє життя кладе і також під загрозу ставиться. Коли їй кажуть, єдиний чесний кандидат, що мені в западло роботать, то це є, я розумію Ташбаєва, чому йому це просто нонсенс. Я розумію тих людей, які месили це тесто, які присилали гроші. І я також само розумію це обурення. І повірте мені, це не Ташбаєв сказав зняти рамочки. Це Бог сказав. І це є вже дія проти правди, то є дія проти Бога. І це треба розуміти, що у нас є кое-хто, так, який панує в Україні і панував. І це є наш батько, це є істина, це є правда, це дух наших пращурів, які змагалися. Це є той стовп нашого роду козацького, якому нема переводу, і це свідчить то, що ми зараз, я кажу, Ташбаєв каже, що кожен з вас долучається, це конгрес, розумієте, який сьогодні будується, поміж чекістами, цими фашистами, поміж знов ж таки ми піднімаємо цей дух, спускається до нас і робить справу, як на Майдані, так і на фронті, так і зараз він висвітлює всі події цього червоного дракона. Тому нема привіду розочаровуватися. Є лише привід радіти те, що ми бачимо, реальна правда, яка нам повідомляє, дає нам знати. Якщо хтось може сказати, що я збрехав, якщо хтось може сказати, що це брехня, він має так само якісь обґрунтовані речі, і для того, щоб ми розуміли, що це реальна людина має якісь підґрунтя чи ще щось на такі слова. Якщо хтось може сказати, що Рустамом розмова не була, це він сам вигадав, не казав він так. Так само треба мати якісь моменти. Навіть в Святому Письмі написано, що свідоцтво двох і трьох підтвердиться всяке слово. Ми не робимо заговір проти Івана, зрозумієте, люди. Ми просто переживаємо внутрішньо за те, щоб не сталося біда в Україні. І ми не стали, не ввійшли в історію, як будівельники цієї біди. От і все. Я не хочу, щоб мої діти знали батька, який погодився десь тишком, тайком зробити щось, що то щось вбило Україну знов таки. Якщо служби дуже сильно зацікавлені таким моментом і намагаються мені там якби судом мене перелякати чи ще щось, що я виходжу з-под контроля, то я хочу вам сказати і заявити ФСБ, ЧК і тому подібне, я ніколи з вами не мав співпраці. І коли я мав зі своїми побратимами на фронті війну, да, і цих людей ви просто зганьбили чи повбивали вже їх, які змали з вами співпрацю, такі як Лісник, і який також, і ви його вбили після цього. Він мав з побратимами, з патріотами, а за цим всім стоять ФСБ, за цим всім стоїть Кремль. Алло, Москва, ми що не розуміємо, що ви ті служби, які підпорядковані Кремлю. І всі ваші плани є кремлівські. Як би ви не намагалися нам забивати баки, Україна, вона все добре розуміє.
І саме Конгрес на сьогоднішній день є те русло, яке не дозволить Україні зникнути. Ось що я хочу вам сказати. І що Конгрес – це той стол, це той початок того, що ви будете бачити і як воно буде працювати. Тому не варто перейматися. Я розумію політичних діячів, які вже построїли плани, вже хотіли зробити якісь там коло, вже практично розрисували собі якісь проекти, як вони будуть, візьмуть там якусь команду свою. Але тут хоп, і халепа, і все рушиться. Тому це не є запроєктовано, це є реально. Я хочу запевнити всіх дівчат, запевнити всіх чоловіків, мужиків в те, що це не марне тратство, це реальне будівництво. Але буває так, що так буває. І треба міняти, робити чи залишати. Але я вважаю, коли проти правди йде супротив, і він розкаєвається, і він каже, що так, тоді є привід для помилування. Але коли супротив плює в правду в обличчя, коли намагається зганьбити всіми моментами якимось, і вкладаючи в сімейні, та куди хоч взагалі, але не аргументовано, а це просто ганебна, така брудна блювота, то як ми можемо припускати рішення залишатися в Україні такому виконавчому органу? Я не розумію і ніколи не зрозумію. Тому українці, все чітко, все дуже просто. Просто кажемо правду, дивимося правді в очі і рухаємося по волі Божої, по-перше. А далі, повірте мені, набагато цікавіше, набагато яскравіше ми будемо бачити. І це вже є цікаво рухатися шляхом правди і бачити всі негаразди, які можуть ставати і гараздами, коли вони розуміються, і коли вони доєднуються. І ми, ви розумієте, любий би кандидат чи ще би хто б сказав: ну, хлопці, ну, блін, ну, там є таке, да, ну, вибачте, мляка-муха, ну, сталася така тема, я собі той думав, а не думав, що візьму, чи ще щось. Але так сталося, і сказав: чуєш ти, Ташкевичка, рот закрий і йди відсюди. І сказав: Рустам, вибач, давай я тобі перетелефоную, давай Та питань нема, у нас сказали б, ти що, ну, що це, люди б не вирішили питання, що тут таке, нема, ніхто б ні слова б не сказав. Але коли є така собі системна вже, злагоджена, така, якби, ну, я не знаю, це чи це військо, чи когортка, чи ще щось, вже яка намагається, і ми бачимо зараз противників Конгресу, цю весь бруд, цей піднімається і шебушить, то є вже кобло, то є вже кобло, чи, якби, кубло. І тому робіть висновки самі. Я хочу сказати, на сьогоднішній день я підтримую Рустама Ташбаєва, який скликав Конгрес. Я підтримую конгресменів, які поїхали туди. Я підтримую кодекс честі, який започаткован в легіонах. Я буду робити все, як виконуючий обов'язки командира 2-го центрального легіону, для затвердження цього кодексу честі не тільки в легіонах, а на теренах України. І буду робити все для того, щоб цей кодекс честі не перетворився на кодекс брехні і якоїсь муті. Тому, слава Богу, друзі, легіонери всі вперед, гуртуємося, все буде добре, Бог з нами, не переживайте.